У студії Вікторія Ковцун, вітаю. Померла 87-річна жінка, яка вчора отримала поранення через обвал балкону в Івано-Франківську. Продовжить завідувач відділення торакальної хірургії обласної лікарні Богдан Гладун. Жінка, на жаль, померла в 7:15, поступила вона вчора в 11:30 з множинними травмою грудної клітки, множинними переломами ребер справа, правобічним пневмогемоторексом, спінальною травмою, перелом грудного відділу хребта, черепно-мозковою травмою і перелом правого гомункулоступного суглобу. Жінка знаходилась на лікуванні у торакальній хірургії, проведено дренування плевральної порожнини по білаву. На жаль, в 7:15 ранку вона померла. Ще вчора за статтею «Службова недбалість» правоохоронці розпочали кримінальне провадження. За словами прес-секретаря прокуратури Івано-Франківської області Надії Теслін, сьогодні статтю перекваліфікували на частину другу тієї ж статті. Те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. Нагадаємо, балкон обвалився вчора, 5 липня, близько 9 ранку на Січових стрільців 16. Ця будівля в австрійському стилі була збудована ще в 19 столітті. Останні ремонтні роботи з відновлення тут проводили в 2000 році. Гастрофест «Станіславська мармуляда» на підтримку онкохворого сина атовця Андрія Фармуги Станіслава відбудеться у Івано-Франківську вже сьогодні. Програму заходу організатори повідомили в середу на прес-конференції. Упродовж 3 днів з 6 по 8 липня на Німецькому озері відбуватимуться конкурси, виставка зброї, пінна вечірка, виступи гуртів, також працюватиме польова кухня. Заходи стартуватимуть зранку та триватимуть упродовж всього дня. Вхід вільний, а тих, хто прийде у вишиванці, чекає сюрприз від організаторів. Коли ти повертаєшся з АТО, ти маєш певне якесь розчарування суспільством, тому що поки ти воюєш, в тебе є така думка, що суспільство теж якось еволюціонує, там відбуваються якісь зміни, і що ти повернешся в якусь трошки кращу країну, в трошки краще суспільство. Але так, особливо якщо зайти у Фейсбук, то виглядає так, що люди один одного ненавидять там постійно, тільки там, щоб їм посваритись, щось там подискутувати. Але от такі речі, вони тобі дають розуміння, що це було не дарма, що справді в нас є дуже багато добрих, чуйних людей, які готові долучитись до чиєїсь біди. Вхід абсолютно безкоштовний. При вході в нас буде стояти умовна така сфера. Всі, хто будуть робити пожертву, вони будуть зав'язувати стрічечку. І вже в кінці фестивалю ми побачимо, тобто, скільки людей, тобто, якої форми стрічка, сфера прийме після того, коли вже всі там якби долучаться до цієї справи. Відкриття виставки художника з Львівщини Юрія Болса «Необдумані рішення» відбудеться 7 липня в галереї ЧЕЧ Центру сучасного мистецтва Івано-Франківська. Далі директор центру Анатолій Звіжинський. Юрій Болса вже мав виставки в Києві, в Одесі. І от на кінець-то глядачі в Івано-Франківську зможуть побачити його картини. Буде показано 25 робіт. Його сюжети переважно взяті з телебачення або з інтернетів і переосмислені ним і викладені в живописній чи в колажній техніці на картонах, які кожен з глядачів зможе побачити протягом 3 тижнів, поки буде демонструватися виставка. Це з 7 по 28 липня, галерея ЧЕЧ, вулиця Коновальця, 80А. Запрошую всіх. Завтра у Косові до Дня міста пройде турнір силового екстриму між збірними Івано-Франківської та Луганської областей. Про це сьогодні розповів на прес-конференції організатор турніру Володимир Пиндус. Змагання будуть складатися з 5 вправ силових. В змаганнях будуть приймати участь 2 команди. В кожну команду буде входити 2 чоловіка і 1 дівчина. Вперше в Україні такий буде проведений формат, що в командах буде присутня дівчина. Тобто, так би мовити, будемо і слабка, і сильна стать. Участь дуже відповідальна, дуже важлива для мене, бо я буду виступати за команду, це вперше. І я не хочу нікого підвести, хочу дати максимально балів і привести свою команду до перемоги. Поставити рекорд у логліфті – це підйом велетенського бревна над головою. Офіційний рекорд, який вже маю, є 90 кілограмів, але хочу підняти 100.
Поки це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковсун. Наступний випуск з моєю колегою Лідією Середюк дивіться вже о 17:00. На все добре.